Аби позбутися грибка на стінах, тут провели косметичний ремонт. Це зробили за тиждень після перевірки Хмельницького СІЗО представниками омбудсмена. Щоправда, таке вимушене прибирання тут називають марною працею, адже тутешні водопровідно-каналізаційні мережі працюють на ув'язнених без капітального ремонту і заміни вже більше півстоліття. Мережі застарілі, потребують оновлення повністю, тому що частково вони не сприймаються оновлення. Ну, для цього потрібні великі кошти. Тобто ми підраховували, це порядка мільйона гривень треба на заміну всіх водопостачання мереж і каналізаційної системи. Гроші для СІЗО обіцяють виділити депутати обласного центру. Принаймні, вже розроблена спеціальна програма. На перші 70 тисяч гривень, які надійшли цього місяця, тут вирішили навести лад у банно-пральному комбінаті. Його оснащення викликало чимало зауважень столичних захисників прав людини. Ми плануємо замінити водопостачання сюди, помивочні атрибути, такі там, ну, зробити поточний ремонт, щоб баня відповідала всім санітарним нормам. Серед недоліків медичної частини слідчого ізолятора працівники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини вказали на відсутність спеціальних палат ізоляторів, а також на неналежний облік лікарських препаратів. Препарати могли закінчитись по назві, можливо, закінчились в п'ятому місяці, там в першому місяці, але вони поновлювались і записувались в іншому сторінці, списувались в іншому журналі. Робити капітальні вкладення у Хмельницький слідчий ізолятор, кажуть у спостережній раді міста, нині недоцільно, бо вже давно цей заклад планують винести за межі обласного центру. Вкладати гроші в належні умови і робити нове приміщення в центрі міста для СІЗО – це є недоцільним. Доцільнішим є його перенесення з центру міста за межами міста і тоді вже будувати те, що потрібно по міжнародним стандартам, по стандартам, які необхідні для того, щоб люди перебували і відчували себе там людьми. Свої висновки про недоліки утримання ув'язнених у Хмельницькому СІЗО перевіряльники з Києва мають направити до Мін'юсту для усунення порушень. В ізоляторі сподіваються, там проаналізують їхні проблеми і таки виділять потрібні гроші на ремонти. Щоправда, 4 роки тому такий самий звіт із тими ж проблемами вже направляли до керівного відомства. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.